это в виде соглашения и хотим начать кооперацию между Варшавским университетом и Мариупольским державным университетом там по прикладным общественным наукам. Скажите, вот вы сказали, что будет кооперация между МГУ и Варшавским университетом. Да, в чем она будет заключаться? Может быть, надеюсь, обменом студентов, обменом научных работников. Но перед всем кооперации, научной кооперации по исследованию, обменом литературы научной, которую мы все продуктируем. Подписание угоды между нашими факультетами, да? І угода ця передбачає наше співробітництво в майбутньому в проведенні соціологічних досліджень, політологічних досліджень. Ми плануємо проводити дослідження в різних галузях суспільного життя і так само плануємо проводити обмін студентами, може так станеться і викладачами, так? І це все з метою підвищення якості освіти в нашому університеті, з метою влиття до європейського освітянського простору. Тому я думаю, що ця подія, яка сьогодні у нас відбувається на базі історичного факультету в Маріупольському державному університету, може надати подих для майбутніх таких дуже корисних для наукового життя, дослідницького життя подій. Як працюють соціологи? Насамперед, це наш основний інструмент – це проведення соціологічних досліджень. Лише на основі емпіричних досліджень, такого практичного матеріалу, ми можемо робити те, що чекають від соціологів. Робити прогнози, діагностувати суспільство, давати рекомендації, що чекають від соціологів, як розв'язувати ті чи інші соціальні проблеми. І без такого емпіричного матеріалу, звичайно, рухатись ми далі, чи давати те, чого від нас очікують, ми не можемо. Власне, це можливість співпрацювати з різних кінців країни. Я представляю Дрогобицький державний педагогічний університет, який знаходиться у Львівській області, з колегами з Приазов'я організовувати такі дослідження і інтегрувати нашу соціологічну спільноту. Спасибо. Ну, мы завершим нашу презентацию.